Доброго ранку. Виїжджаємо бус зі Львова до Дніпра. Веземо гуманітарочку, військову амуніцію. Все потрібно для перемоги. Так, крутий валер'ян. О, запаси у хлопців. Хлопці доїхали до бази з вантажем зі Швейцарії. Мікроавтобус весь забитий різними потрібними речами, цікавими. Тут є лопати, сокири, намети. Намети, вода, я бачу, є. Спальники, трохи нічної амуніції, трохи... Це медикаменти, да, чи що там? І є, ну все нормально. А, є і медикаменти, тут багато ящиків, там шприці і таке. Ага, ну клас. Все.